Після другого кола змагань в турнірній таблиці відбулися наступні зміни. Українська «Максима» поступилася обухівському «Енергопрому» 4-5. Українка отримала перемогу над українським «Дніпром» 6-4. Трипільська команда «Дніпро» виявилася кращою у протистоянні зі стартом з Великих Дмитровичів. Рахунок після цієї зустрічі становить 10-5. Обухівський «Магніт» переміг «Герму» з Германівки 6-4. «Стугна» зі Старих Безрадичів програла обухівському «Картоннику» 1-11. Українська команда «Спорт для всіх» поступилася обухівській «Ниві» з результатом 1-8. Ще один учасник з Обухова «Енергетик» обіграв трипільське «Дніпро» 6-5. Світозар «Жуківців» програв обухівському «Комунальнику» 2-8.